метро Чередниченко. Хлопчик Івасик і дідусь Тарасик. Був собі хлопчик Івасик, якого дуже любив дідусь Тарасик. Любив, доглядав, бо Івасик часто мудрував. Ідуть ото вони луками, як рівні, тільки й того, що дід високий, а хлопчик низенький. Дід бородатий, а внук навіть безвусий. У діда долоня, як сонях, а в хлопчика долонька, як ромашка. Ідуть собі, розмовляють, над нелегкими загадками вдвох метикують. А найбільше тих загадок в Івасика виникає. Діду, а куди ховаються рибки від дощу? Ай, справді, куди? Треба буде онучку дослідити. Ось підемо в дощ до річки та й засядемо в кущах, в куширах, та й будемо спостерігати. Ми їх неодмінно застукаємо зненацька. О, діду, а яким молоточком і по якій кувалточці зозуля кує? Чуєте? Ку-ку, ку-ку. Ось, прислухайтесь. День-дзень. Ти знаєш, онучку, я вже давненько над цим задумався. Я вже й підкрадався та придивлявся. От-от, здається, побачу. Ось вона зозулька й замахнулася. Ось у очах мелькнуло, і вже чую ку-ку, день-дзень. То, може, разом, діду, ми дослідимо? А вже ж, Івасику, а вже ж. Якийсь час ідуть вони мовчки. Дідусь думає про своє, Івасик про своє. Івасиковій ручці, що як ромашка, тепло й затишно у дідовій руці, що як сонях. Коли це хлопчик просто засипає діда своїми загадками, наче в горіховій скринці їх набрав. Діду, а щука спершу під лінійку собі стежку виміряє, що так рівно шугає. Діду, не дає онучок дідові й слова на відгадку сказати. А коли риби ходять у школу, то в чому вони зошити носять? Я... Ні, діду, А в щуки є пропелер, що вона так швидко плаває? Діду, а риби вранці вмиваються? Ой, діду, а жирафа така, як телевежа? Що вона й мультики показує? І хлопчик замовк. Ну й багато ж ти мені загадок назагадував. Як мені їх розгадувати? По черзі? Стривайте, діду, стривайте! А на що схожий човник? На вербовий листок, діду. А тополька на що схожа, га? Ану, діду, відгадайте. На пір'їну, діду. Бачте, яка зелена пір'їна стоїть? Одна, друга, третя, а разом наче зелений грибінець. Ой, діду, струмок, як же ми перейдемо? І хлопчикові стало страшно. Коли не перейдуть струмка, то як же вони потраплять додому? Тепер ти, внучку, відгадай цю загадку. На крилах перелетимо. А в тебе є крила? Немає. Ну що ж, тоді вилазь на діда верхи та й поїдемо. Дід Тарас підкотив холоші, посадив собі хлопчика на плечі та й... Но, конику, но! Перебрів той струмок, вийшов на стежку, порослу кучерявим споришем, і погуцикав до села.
Додому, конику, додому! І Васик глянув на небо, і маленькі, як він, рожевуваті хмарки також додому пливли. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!